Roughly a 30 days journey that you can see on the map there to reach Ukraine. After more than 1,000,000 kilometers, it means 25 times the round of the globe that this ship has done, and more than 1,000 scientific campaigns, the need to replace the vessel became increasingly apparent. And we wish the best of luck to the new owner of the boat, the Ukrainian government, to continue to lead oceanographic research of quality for the good sake of the world. Thank you very much. This document will be signed by Durbin Thomas, State Secretary in charge of science policy, Minister Roman Abrovsky, and Mr. Viktor Komarin, the director of the Ukrainian Scientific Research Center. Piper, heeft, acht! Stilte! Сьогодні завершилися успішно півторарічні перемовини, які ми вели з бельгійськими партнерами щодо передачі цього чудового науково-дослідного судна «Бельгіка». Воно надсучасне, я б сказала, для наших досліджень, тому що в ньому обладнання, щоб ви зрозуміли, яке встановлено в 2017 році. Тобто це обладнання, якому ще 3 роки немає. Оце все. Капітан Сергій Шумаков. В хорошем состоянии пароход задается, хорошим, в рабочем. Ну, немножко по приходу там поделать, а так и лебедки, и двигатели, и оборудование сдают, все в хорошем состоянии. It's a nice initiative from Belgium to give this research Belgium to Ukraine. Yeah, I see it as a new page in our bilateral relationship, which motivates the friendship between the two countries. Сьогодні були присутні на дуже важливі події на передачі Україні від народу Бельгії цього чудового судна «Бельгіка», науково-дослідного судна, яке буде сприяти подальшому вивченню, дослідженню морів Чорноазовського морів з метою того, щоб в кінці кінців досягнути доброго стану їх вод. Насправді Україна після анексії, окупації Криму Російською Федерацією у 2014 році втратила інструменти для такого дослідження, а сьогодні я впевнений, що ми відновимо всі потужності і будемо давати цінну інформацію не тільки для України, а і для Європейського Союзу, для всіх країн Чорного моря. Так, ну є складнощі з переходом з Чорного в Азовське море. Ви розумієте, що Росія все яко там препятствує цьому, але спочатку це буде Чорне море, і там великий, дуже великий обсяг роботи, який треба провести. А хоча треба ще зауважити, що навіть під час переходу з Північного моря через Середземне в Чорне море, це судно вже буде проводити важливі дослідження щодо забруднюючих речовин в водах цих морів, щодо забруднення пластиком, мікропластиком, поверхневого спочатку рівня, потім на рівні 3 метрів і донних відкладень, які теж які потім будуть аналізуватися, і це буде таким гарним підґрунтям для наукових висновків з приводу якості вод. Абсолютно. Україна підписала угоду про асоціацію. Одні з завдань, вбачається виконання, імплементація і реалізація європейської директиви про морську стратегію, і Україна, звісно, це судно Україні буде сприяти для того, щоб ми визначилися базовою лінією і потім прийняли рішення щодо досягнення доброго стану вод цих морів.